Валерій Кулачук, політичний експерт, з нами на зв'язку. Пане Валерію, доброго ранку і доброго здоров'я зичимо вам. Вітаю навзаєм, щиро дякую. Так, передусім вам дякуємо, що знайшли час для спілкування. Стежимо зараз за тим, що як розвиваються події довкола, так, справи Стерненка. Ну і, власне, спілкувалися з Віталієм Титичем лічені хвилини тому, з адвокатом Сергія Стерненка. Він, м'яко кажучи, не дуже добре говорив про фаховість. Точніше, і прокурорів, і судді. Ми з вами це ще теж трішки обговоримо. Але якщо говорити загалом, Сергій Стерненко станом на сьогодні – це просто особа, яка ну, фактично стала заручником так, ось цих судових перипетій, які досить часто відбуваються в нашій державі. Чи ось саме особистість Стерненка, вона вже дещо уособлює зовсім інше і певною мірою стала вже і в політичній площині такою досить значущої персони. Прошу, будь ласка. Ну, на рахунок значущої персони я б не говорив би так конкретно, тому що швидше він медійно активний. Але медійно активний він завдячуючи саме в цій справі. Як би це там прикро не звучало для нього самого. Втім, як на мене, Стерненко став об'єктом політичної боротьби між двома абсолютно антагоністичними, до певної міри, сторонами сьогоднішньої української політики, це праворадикалами та проросійським вектором. І в тій частині для Стерненка є і плюси, і мінуси, тому що є ті, хто його захищає, і є великий мінус, тому що є сьогодні дуже великий попит на те, щоб в'язненка, Стерненка ув'язнили. І я не виключаю того варіанту, що врешті-решт Стерненко отримає конкретний вирок і стане такою нібито сакральною жертвою, тому що всім сторонам, я маю на увазі сторони, які сьогодні протистоять одні одні саме політичні, буде такий сценарій, такий розвиток подій дуже вигідний. Одні будуть вважати, що вони досягли сатисфакції, тобто справедливого суду, бо в очах багатьох громадян Стерненко це вбився, а для прихильників Стерненка це буде приводом для подальшої політичного протистояння і політичної боротьби, як з владою, так і з тими, хто її сьогодні підтримує в питанні винесення конкретного вироку Стерненка і ув'язнення. Тому тут дуже багато політики, і Стерненко, дійсно, як ви правильно замітили, він став заручником ситуації. Але він ніяк не впливає на ситуацію. Він просто, мабуть, цього не розуміє. Ним просто грають, його грають. Дивіться, а тут уже теж цікаво виникають питання, хто конкретно грає. Ну, ви зараз, бачите, дещо раніше відповіли. Я б хотів би дещо до іншого повернутися, що сам Стерненко стверджував, що ані суддя, ані прокурори не роз'яснили, яким чином він має відбувати цілодобовий домашній арешт, ну, якщо немає доступу, звичайно ж, на військову, до військової частини. Так. І він також висловив припущення, що сторона обвинувачення, зрештою, використає невиконання запобіжного заходу як привід вимагати його арешту. Тобто, все йде до того, що Стерненка все-таки загратують? Ну, я ж не випадково вам цю тезу говорю, тому що ще вчора в одному з ефірів ми детально обговорювали цю історію, я зробив припущення, що його мають ув'язнити. Уже буквально ввечері винесли рішення суду. І далі логіка Стерненка в цій частині, вона підтверджує його виказувань і підтверджує моє припущення, що його дійсно можуть арештувати і ув'язнити до СІЗУ. Бо, мовляв, дивіться, немає можливості забезпечити виконання такого рішення суду. Справа в тому, що важко сьогодні говорити про те, як будуть розвиватися події, бо навіть якщо б ми знали, якщо б, я наголошую, деталі слідства і робили якісь висновки, то навряд чи вони співпадали б з рішенням судів. Тому що тут, на жаль, сьогодні суди є політично вмотивованими також. Ця справа, вона більш політична. Аби вона не була політичною взагалі, і щоб про це менше говорили, тоді був би великий шанс саме на встановлення справедливості істини. А так, поки що на неї розраховуватись тяжко. Ну і активно зараз політики теж коментують. Давайте зараз разом послухаємо Івану Климпуш-Цинцадзе. Вона саме ось, напевно, в цьому ключі зараз дає коментарі журналістам. Сьогодні у нас акції, пікети ходили навіть до будинку Венедіктової. Ну, дивіться, просто там звільненням окремих конкретних маленьких посадових осіб, я думаю, питання не вирішиться. Думаю, що риба гниє з голови. Я вже неодноразово говорила про те, що після кількох випадків, які протягом останніх тижнів вже набули розголосу і публічності в Україні, як Карлику чи в Броварах і так далі, я вважаю, що в будь-якій демократичній цивілізованій країні міністри тоді
складають повноваження, йдуть у відставку. У нас це не є практикою, у нас це не є звичною, прийнятною етикою. І ми бачимо, що і далі просто вседозволеність розвивається так, як не хотілося б цього бачити в Україні. Ще одне питання. Чи читали вже меморандум співпраці з МВФ? Яка ваша думка? Там певний перелік реформ був опублікований, але навіть у «Слузі народу» говорять, що це таке управління зовнішньою Україною. Чи ви так само так вважаєте, чи альтернативи для України не було? Гроші, які ми можемо отримати в кредит від Міжнародного валютного фонду, вони є найдешевшими, найдовшими грошима, до яких Україна сьогодні має доступ, якщо має його. І тому для нас було важливо отримати цей кредит, бо з такою дірою в бюджеті, з таким недоотриманням коштів в державі, як у нас є на сьогодні, ми без зовнішніх запозичень пройти не можемо. Очевидно, що МВФ виставляє конкретні передумови для отримання цих коштів і для того, щоб отримати наступний транш, оскільки вони мають розуміти, що ці кошти колись повернуться, що держава буде функціонувати в такий спосіб, яка дасть можливість їй бути платоспроможною в перспективі. Вони не дарують ці гроші, а дають їх в борг. І, очевидно, ніколи ті умови, які МВФ виставляв до України протягом багатьох років, не були простими, та? Не були популістичними. Це є те, як має оздоровлюватися наша економіка. Тому, знаєте, я абсолютно не схильна поділяти думку стосовно зовнішнього втручання. А я вважаю, що нам пропонуються складні кроки, але які ми, як країна, як економіка, потребуємо для оздоровлення. Ваша ініціатива Мінекономіки щодо 2023-2024? Продовжую спілкуватися з журналістами Івана Климпуш-Цинцадзе. Ми ж повертаємося до спілкування з нашим гостем, який, на жаль, дистанційно, будемо сподіватися, вже незабаром зможемо в студії поспілкуватися. Валерій Клочок, політичний експерт, з нами на зв'язку. Пане Валерію, що стосується, власне, використання, умовно кажучи, Стерненка, так? То чому зацікавилися так Стерненком, власне, активно звинувачують у вбивстві саме ось політики часів Януковича? Той самий Портнов, та сама Лукаш, є дуже багато і народних депутатів від однієї з партій. Стерненко, умовно кажучи, якщо навіть того самого Портнова згадати і його напади на того самого Порошенка, то що, невже постать Стерненка на одному, умовно кажучи, рівні стала в того самого Портнова? Справа в тому, що для тих політиків, яких ви перерахували, праворадикали є в першу чергу ворогами. А для іншої частини праворадикали є захисниками України. І в одній, і іншій стороні є своя правда, є свої прихильники. А кейс Стерненка, він доволі розкручений, тому що трагічна історія, яка сталася для однієї частини і для іншої виправдальна в частині, що він мав право на самозахист, вона була настільки резонансною, що її дуже легко підняти інформаційно. І тому саме Стерненко став таким уособленням політичного протистояння. Плюс до того, наголошую, він був лідером обласної організації. До інциденту мало хто про нього знав. Давайте скажемо відверто. Так само схожим дуже кейсом є і Маруся Звіробій, яка чи опублікувала, чи не опублікувала пост ФБ. Але вона стала відомою фактично завдяки тому, що вона свого часу зробила такий доволі неординарний випад на адресу чинного гаранта Володимира Зеленського ще восени минулого року разом із пані Фединою. Її також дуже легко сьогодні інформаційно підтримувати. Тому саме Стерненко і був обраний, як на мене, таким об'єктом, який сьогодні розвірується на політичній арені. До речі, згадали ви за Звіробій і Федину. Вчора Софія Федина приходила підтримати Стерненка. Наші журналісти спілкувалися з нею. Вона теж згадувала і про цей запис, як вони зі Звіробій говорили. Але тут цікавий момент, так, ось саме медійний. Здавалося б, можна пригадати, як гучно гриміла ця історія, але зараз про неї згадують лишень таким інформаційним беком, ніби ще можна пригадати ось такий випадок. Зараз це ж не розкручують, а активно зараз взялися за Стерненка. Тобто є конкретні люди, які ще й займаються, так, правильно, ось розкруткою Стерненка в такому політичному контексті. Однозначно, так, але я б не скидав би на звагів саме
Бієв єдиний. Він буде активно використовуватися європейською солідарністю для позиціювання себе як єдиної безальтернативної національної, націоналістичної, навіть даже скажімо так, політичної сили, яка буде збирати під своє крило тих самих вчорашніх прихильників правого сектору, тих самих добробатів і всіх решту, тому що для Порошенка це дуже великий потенціал електоральний. Звичайно, він менший, ніж загальна частина там України і інших, він буде поділятися, але ядро дуже серйозне. Тому я б не применшував бачення одного і іншого випадку в політтехнологічній грі. Вони є однаково важливими, просто в залежності від інформаційного приводу. Є суд, да? Наче Стерненко. Угу. Нема суду, ну, наприклад, буде Звіробій або ще хтось. Це, вибачте за цинізм, навіть із моєї сторони, але це нормальна політична практика боротьби за своє політичне виживання будь-якої політичної сили. Якщо, наприклад, опоненти підривають інформаційно навіть одну із історій, то чому б її не підхватити? Тому я і говорю, що саме тут Стерненко і Звіробій є заручниками історії. Але як вони з цього вийдуть, прогнозувати дуже тяжко. Чи пане Валерію, давайте послухаємо ще нардепа Романа Лозинського, якому вчора дісталося під час сутичок. Він зараз спілкується з журналістами біля Верховної Ради. Що побили народного депутата. Це взагалі не про це. Проблема в тому, що ніхто в цій країні не почувається в безпеці. Чи коли він йде додому і на нього нападають, як на Сергія Стерненка, втретє на нього нападали під домом. Чи коли ти просто мирний громадський активіст, який вийшов під будівлю суду проявити свою позицію, чи коли ти народний депутат, якого делегували люди для того, аби ти їх там представляв, ти теж можеш бути побитий. От така безкарність, така відчуття безпеки, коли ти не можеш подзвонити, не знаєш, куди дзвонити, коли тебе катують, гвалтують і вбивають, це те, що зараз відбувається. І тому ми сьогодні з фракцією «Голос» ініціюємо позачергове засідання Верховної Ради, аби винести єдине питання – відставка Авакова. Постанова зареєстрована, близько 60 депутатів підписались. В порядок денний «Слуги народу» наразі це не вносять. Відповідно, ми будемо діяти в інший спосіб – 150 підписів. Сьогодні ми маємо отримати листи, ми маємо починати збір підписів для того, аби Аваков, який несе персональну відповідальність 6 років, будучи міністром, аби він нарешті пішов у відставку і ця безкарність пішла разом з ним, а безпека повернулася на вулиці міста. Коли хоча б приблизно можна чекати оцього позачергового засідання? Ми вимагатимемо його проведення якомога швидше. Я сподіваюся, що кожен депутат міг побачити, що відбулось вчора під судом, чи точніше судилищем щодо Сергія Стерненка, і що ми зберемо ці 150 підписів сьогодні за один день. Кожен депутат зможе в такий спосіб проявити свою позицію. Це теж буде тест. Нехай кожен виборець аналізує знов, чи буде шукати приводи, чи підпише. Тому ми очікуємо, що таке засідання буде цього тижня проведено. Вчорашні події – це лише результат нереформованої поліції, чи, можливо, іще якісь причини? Це по-перше. А по-друге, дивіться, відставка Авакова, але усі його підлеглі, там 300 тисяч, по-моєму, поліцейських, залишаться ті люди, які вчора, власне, били активістів. Чи буде це рішенням проблеми? Перша вимога «Голосу» – відставка Авакова, персональна відповідальність на ньому. Друга – відставка керівника Національної поліції. Очевидно, що дії поліцейських теж мають мати оцінку. Третє – ми з фракцією «Голос» сьогодні реєструємо законопроект про переатестацію поліцейських. Ми в цьому законі будемо закривати ті дірки, яких наробила попередня влада, коли з 5 тисяч переатестованих 3 тисяч поновилося. І вчора на вулиці під судом ми бачили колишніх беркутів, які ногами били громадян, які вийшли на мирний протест. Це недопустимо. Тому крім відставок Авакова і керівника Національної поліції, ми з фракції «Голос» будемо теж реєструвати законопроект, аби ким би не був наступний міністр внутрішніх справ, таких речей не могло би бути. Чи ви самі казали, ким би не був, чи є альтернатива Авакова, який би міг зайняти повноваження очільника Міністерства внутрішніх справ? В нашій країні є безліч професійних фахових людей, в тому числі в правоохоронній системі. Питання, в який спосіб будуть наступні призначення. Якщо далі вони будуть відбуватися руками Зеленського в офісі на Банковій, коли «Слуги народу» навіть не будуть знати, кого пропонують, а просто будуть натискати кнопки, то, звісно, що зміниться мало. Але персональна відповідальність мусить бути. На цьому етапі ми вважаємо, що це має бути показником для всіх українців. Є злочин, є відповідальність. Те, що відбувається останні 6 років, не реформована поліція – це злочин. І за цей злочин повинен нести відповідальність безпосередньо міністр Аваков. І очевидно, що сам Зеленський, який сам власноруч призначає міністрів або залишає, так, як це сталося з Аваковим. Дякую вам. Ну що ж, поспілкувалися з Романом Лозовським журналісти. Пане Валерію, дякую, що залишаєтеся з нами. Ну, хотілося б почути вашої реакції на слова
представника «Голосу». До речі, тут бачимо, що останнім часом «Голос», даруйте за тавтологію, проявив і проявляє «Голос». Адже дещо раніше кілька місяців було таке фактично політичне затище. Ну так, проявляє «Голос», але давайте проаналізуємо те, що вони артикулюють, тому що це дуже важливо. З точки зору дорослої політики, те, що вони говорять, то це переклад і на доступну мову, це дитячість. Ну, дитячий садок. Я перепрошую, але збирати, наприклад, 150 підписів за позачергове засідання для того, щоб звільнити Авакова, і що далі? Коли ви дуже слушно журналісту задавав запитання, а щодо реформи поліції, то говорять про те, що внесений законопроект про якусь чергову атестацію, вибачте, це вже навіть не смішно, це хочеться плакати. Тому що от якщо депутат не знає, це нехай згадає, скільки нас було проведено атестації, не лише в поліції, а й в інших фіскальних, правоохоронних органах, остання прокуратура. І що? От питання в тому, що якщо депутат не розуміє необхідності системного підходу до докорінного реформування усієї правоохоронної і судової системи, то, вибачте, там він просто займається політиканством. Тим самим зараз займається і «Голос». Бо навіть останній їхній вихід з рюкзаком на трибуну Железняка, вибачте, мені виглядало це смішно. Дорослі політики такими речами займатися не можуть. Тому питання про ставку Авакова, проблему національної поліції ніяк не вирішать. Стосовно Беркута, то я нагадаю, що Беркут просто був переіменований після Майдану, який відбувся у 2013 році. Нагадаю, просто переіменований в Національну гвардію. І нікуди люди звідти, службовці, вони не поділися, якщо хто не знав. Згадайте цю історію. І якщо він так артикулює, значить просто він не знає того, що відбувається в принципі в країні. Мені дуже прикро, що такі от заяви сьогодні лунають від депутатів, а люди ще тим паче їм і вірять, розумієте, люди за них голосують. Тому до «Голосу» тут реально дуже при повазі до цього політичного проєкту багато запитань. Тому що саме от позиція Вакарчука, на моє переконання, те, що він пішов окремим проєктом, я не знаю, чи по домовленості з ЄС чи ні, чи без домовленості з ЄС, але ЄСу він і нашкодив. Ця, знаєте, політична амбіційність, вона не додала сьогодні українському парламентаризму, а вона навпаки нашкодила. Тому що от саме оця частина парламенту, яка себе позиціонує як типу проєвропейська, вона втратила з голосу, вона не здобула. І перспективи проєкту цього дуже сумнівні. Пане Валерію, ще запитання від моєї колеги до вас. Так, те, що стосується активності, скажімо, депутатів зараз під судом Стерненка, і я б хотіла, щоб режисери зараз показали фотографію, саме кадри з вчорашніх сутичок під судом, де видно саме депутата Лозинського з розідраною футболкою, і видно також, ось тут є дописи, журналісти сфотографували, як саме поліцейські б'ють активістів. І, зокрема, є інформація про те, що вчора затримали, я б додала ще коментар, що тут пишуть, що це все повернення в 13-й рік, а після 13-го завжди наступає 14-й, тобто з натяком на якісь революції, можливо, і вже починають публікувати патріотичного характеру такі заклики, що лиш боротись, значить жить, і маска, яка порвана була і вчора під акціями. І, зокрема, є також коментар пана Шмигаля про те, що він вчора прокоментував нашим колегам в ефірі «Свободи слова», що абсолютно неприйнятними є ті випадки, які відбулися от вчора під судом, зокрема те, що поліцейські, ось люди одягають форму національної поліції, здійснюють злочини та мають бути невідворотно і жорстоко покарані. Тобто бачимо, знову ж таки йде звертання уваги і акцентування на неправомірні дії правоохоронних органів. І я б хотіла запитати, чи ось такі акції, ще більше якихось сутичок, проблем, оцих гострих конфліктів, які вспливають на поверхню. Чи може це означати, що крісло під Аваковим ще сильніше буде хитатися? І те, що все ж таки реформа правоохоронної системи в нашій країні, вона, питання це, стоїть же достатньо гостро. І яким чином, от ви кажете, що політиканство, воно не подіє на те, щоб змінилося до кращого у нас в країні правоохоронна система, то що ж таки може подіяти? Адже, це не є зовсім нормальним, ось і таке обурення у народу, воно виникає. І ми це, звісно, обговорюємо. Дякую вам дуже, запитань багато у вашому одному, 3-4 для себе вималював. Стосовно відставки Авакова, ще раз наголошую, відставки Авакова найближчим часом не відбудеться. Нехай політики заспокояться, тому що розуміння тісної співпраці Зеленського з Аваковим, воно в усіх є.
І в цій частині дуже багато дійсно залежить саме від президента. Сьогодні ця співпраця є, не лише через те, що там справа Шеремета. Стосовно дій поліції, дійсно вони були, можливо, перебільшені, знову ж таки. Чи вони були перебільшені, чи не перебільшені, треба, щоб давали висновки відповідні комісії, які на це уповноважені цих же правоохоронних органів. Стосовно реформи правоохоронної системи, якщо буде розуміння політиків не збирати підписи за позачергове засідання, а говорити дійсно про реформу системи, готувати системні документи разом із керівниками правоохоронних органів, тоді можна буде вважати, що у нас є розуміння необхідності докорінних змін. Це відповідь на ваше запитання. І поки що про це не доводиться говорити, тому що набагато легше зробити картинку собі, вибачте, своїй політичній силі і зібрати позачергове засідання, аніж підготувати великий системний документ. Тому що він потребує великих і фінансових, і людських ресурсів. На це сьогодні політики не готові, тому що часу у них дуже мало. Вони хочуть бути активно присутніми в інформаційному просторі. Зрозуміло. Валерію, дякуємо за коментарі. Нагадаю нашим глядачам, політичний експерт Валерій Клочок був з нами на зв'язку. Ми ж будемо рухатися далі до інших тем. Отже, визначили як невідкладний вже цього.